Третій день робочого тижня майже минув. Ми готові підбити інформаційну риску середи. Тож про головні новини станом на 24 травня. Далі у випуску. Вітаю вас. Обурена громада. Перевірка законності рубки лісу на Хущині. Вчена рада. Вибори деканів в Ужну. Підсумки навчального року. Звіт директора обласного департаменту освіти і науки. Інклюзивна освіта. Як впровадили нову освітню систему на Мукачівщині. Благодійний концерт. Подарунок від особливих людей до Дня міста. Серцево-судинні захворювання та діабет. Проблеми громадського здоров'я. Акція «За чисте місто». Прибирання сміття. У Хусті. Особливий день. Нелегка доля перечинської іменинниці, що відзначила 101-й день народження. Фестиваль вишиванки. Новий рекорд та найкраща дівоча коса. Провокація закарпатського псевдоактивіста змусила Словаччину призупинити договір про спільне патрулювання кордону із Україною. Нагадаємо, інцидент стався 19 травня біля села Завосино, що на Закарпатті, повідомляє словацьке видання Актуаліті СК із посиланням на речника поліції країни Дениса Балогова. Державна прикордонна служба України та Міністерство внутрішніх справ Словаччини уклали угоду про спільне патрулювання, на підставі чого поліцейський і перебував на території України. У свою чергу, закарпатський псевдоактивіст – один із головних блокувальників кордону в акціях пересічників, якому СБУ вже оголошувала застереження та попереджала про кримінальну відповідальність за злочини проти основ національної безпеки. 19 травня звернув увагу на іноземного поліцейського і зупинився біля прикордонників. Він почав з'ясовувати, на яких підставах в Україні перебуває іноземний правоохоронець. У відповідь словак розповів, що між країнами укладена угода, але зазначив, що при собі її немає. Однак керівництво Державної прикордонної служби України зможе її надати. Активіст у соцмережах поширив відеозапис із місця подій. За його словами, прикордонники після його питань спробували вивести словацького поліцейського у бік митниці. Після цього активісти перешкодили намірам прикордонників. У ситуацію втрутилася поліція, а прикордонники викликали підкріплення. Активіст заявив, що правоохоронець відмовився пред'являти йому посвідчення. Видання відзначає, що поліцейський зміг повернутися додому лише за кілька годин. В результаті поліція Словаччини вирішила призупинити спільне патрулювання із Україною. Закарпатська область – найзахідніша в Україні, яка, за логікою, мала б стояти в авангарді реформи децентралізації влади. Адже, межуючи із країнами ЄС, за їхнім прикладом, могла б упроваджувати передовий досвід сусідніх країн у цій сфері. Наразі Закарпаття має чи не найгірші показники в країні у сфері децентралізації. Область – єдиний регіон, де досі не прийнято перспективний план формування території громад області. Редакція М-студіо звернулася із відповідними запитами до голови облдержадміністрації, Офісу реформ та Міністерства регіонального розвитку, аби отримати відповідь на питання, які кроки здійснюються для ухвалення перспективного плану формування ОТГ у Закарпатській області і з чим пов'язане гальмування процесів децентралізації та утворення об'єднаних громад на Закарпатті, які найближчі перспективи, що Закарпаття матиме узгоджений проект перспективного плану ще у 2017 році. Ми отримали відповідь від голови Закарпатської ОДА Геннадія Москаля, у якій йдеться про те, що, незважаючи на відсутність перспективного плану в області, відбувається процес утворення громад. Тим часом, коли, зважаючи на територіальну близькість Кабміну, Міністерства регіонального розвитку, у Київській області утворено 2 територіальні громади – у Харківській – 5, у Луганській – 3. І відсутність чи наявність перспективного плану не впливає на цей процес. Далі пряма мова. Пунктом 2 статті 2 Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад визначено принцип добровільності. Разом з тим, статтею 11 зазначеного закону встановлюються певні обмеження, які у подальшому не надають право вибору, і це нагадує кампанію колективізації у колишньому СРСР. На сьогодні група народних депутатів наполягає на внесенні змін до вказаного закону з метою приведення його у відповідність до Конституції України. Вже згаданою статтею 11 не передбачено граничних термінів
прийняття перспективного плану, тому вимагати те, що не передбачено законодавством, суперечить статті 19 Конституції України. Правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. З метою уникнення прийняття поспішних рішень, які можуть призвести до помилок, що у подальшому можуть вплинути на процес добровільного об'єднання громад, створено робочу групу, яка аналізує економічну спроможність та перспективи розвитку кожного населеного пункту області. Впевнений, що рішення з цього приводу повинні прийматися за прислів'ям «сім раз відміряй, один раз відріж». Слід також відмітити, що вже згаданий закон України не встановлює часові рамки для реалізації об'єднання. У деяких країнах Європи такі процеси тривали 30 і більше років. Вважаю позитивним те, що законодавством не встановлено термінів розробки перспективного плану, оскільки це дає можливість врахувати всі об'єктивні обставини у цей складний економічний період та приймати рішення лише за умов об'єднання, які забезпечать покращення якості життя громадян у об'єднаних територіальних громадах. Основною проблемою утворення об'єднаних громад є дотаційність області – 76%, а окремих районів – від 95 до 98%. Згідно статті 11 закону, перспективний план розробляється обласною державною адміністрацією і подається для схвалення обласній раді. Тобто вся відповідальність лягає на мене особисто, і це при тому, що у 2017 році коштів субвенції з держбюджету на формування інфраструктури об'єднаних територіальних громад не надходило. Я особисто просив би, щоб М-студіо показувало економічно ефективні і багаті територіальні громади, а не ті, що не мають можливості навіть утримувати голову сільської ради. І, на жаль, таких сільських рад з кожним місяцем стає все більше і більше. Хочу повідомити, що як тільки перспективний план об'єднання територіальних громад буде допрацьований, перший його екземпляр буде надісланий до М-студіо. На сьогодні в облдержадміністрації на опрацюванні перебуває лише одне звернення щодо утворення об'єднаної територіальної громади. З повагою, голова державної адміністрації Геннадій Москаль. Державне підприємство «Перечинське лісове господарство» завдало збитків державі на суму понад 30 тисяч гривень. Про це інформує Державна екологічна інспекція у Закарпатській області. Аби перевірити факти, викладені у зверненні жителів села Сімерки Перечинського району, Держекоінспекція провела позапланову перевірку. Під час заходу встановлено, що при проведенні лісозаготівельних робіт порушуються вимоги закону України про мораторій на проведення суцільних рубок на гірських схилах у єлицево-букових лісах Карпатського регіону щодо заборони трилювання гусеничними тракторами, закону України про тваринний світ щодо заборони проведення санітарних рубок лісу у період масового розмноження диких тварин із 1 квітня по 15 червня, вимог правил рубок головного користування у гірських лісах Карпат та інше. За результатами перевірки Держекоінспекція видала припис щодо усунення правопорушень. 6 посадових осіб лісгоспу притягнули до адміністративної відповідальності, провели розрахунок збитків, заподіяних лісовим ресурсом на суму 30 606 гривень 35 копійок. За грубі порушення природоохоронного законодавства Держекоінспекція звернулась до Закарпатського окружного адміністративного суду із позовом щодо заборони проведення лісогосподарських заходів на двох лісосічних ділянках. До редакції М-студіо телефоном звернувся житель села Зарічне, що неподалік Хуста, і розповів про проблему, яка занепокоїла усю громаду. Мова про нібито незаконну рубку тамтешнього лісу у доволі великих масштабах і причому впродовж тривалого часу. Збентежений чоловік просив журналістів приїхати і, зокрема, з'ясувати, хто рубає ліс, чи є відповідні дозволи у лісорубів на вирубку і куди із села вивозиться деревина. Що, власне, ми і зробили. Реакція на звернення продовжить випуск. Питання вирубування лісів непокоїть краян. У селі Зарічне, що поблизу Хуста, люди також почали бити на сполох. Кажуть, у їхніх краях щодня рубають ліс, а зрубану деревину возами вивозять за його межі. Про це місцевий житель повідомив телефоном ІМ-студіо. Далі пряма мова. Возять ліс кожен день по 15 возів, рубають декого хоч. Кожен день всі молодняк вирубують. Пан Федір стверджує, місцеві неодноразово ловили лісорубів. Чоловік додав, рубають тут ліс вже кілька років поспіль. Багато зверталися до міської ради
Наша знімальна група дісталася естакади – місце, куди стягують зрубану деревину в Зарічному. Там застали й двох чоловіків, причетних до вирубок. Вони пояснили, що діють абсолютно законно і мають усі необхідні документи. Санітарно-вибіркова рубка лісу наразі здійснюється в Зарічному, так пояснили лісники. Тобто підстав для хвилювання у місцевих не повинно було бути. У Хустському ж ЛДГ повідомили, що всі документи є на їхньому офіційному сайті hustldg.com.ua. Як не застрягнути у чергах на кордоні? З'явився корисний онлайн-сервіс. Фіскальна служба України розробила онлайн-сервіс, що дає змогу відслідковувати завантаженість усіх пунктів перетину кордону України. Про це інформує прес-служба Державної фіскальної служби. За допомогою сервісу «Кордон» користувачі зможуть дізнатися про черги на пунктах перетину кордону. Сайт, що за адресою kordon.sfc.gov.ua, може надати інформацію про час очікування для легкового та вантажного транспорту на всіх пунктах пропуску на кордоні України, а також на адміністративному кордоні із анексованим Кримом. Ідея створення цього сервісу пов'язана із запровадженням безвізового режиму із Євросоюзом. У ДФС прогнозують зростання трафіку на кордонах. На закарпатському кордоні угорець попався із опієм. Працівники поліції затримали громадянина Угорщини, який на собі переніс в Україну через державний кордон 1,5 кілограма наркотичної речовини. Із такої кількості концентрованого опію можна виготовити близько 10 кілограмів наркотиків вартістю понад 550 тисяч гривень. Опій відправлено на експертизу. Правоохоронці працюють із підозрюваним. Слідство триває, повідомляє відділ комунікації поліції у Закарпатській області. В обласному центрі затримали та взяли під варту без права винесення застави двох ужгородців, на рахунках яких близько 20 епізодів квартирних крадіжок. Зловмисників затримали під час їх чергової спроби проникнення у помешкання у ніч із 19 на 20 травня. Як повідомляють у прокуратурі, крадії намагались проникнути у квартиру багатоповерхівки через балконні двері другого поверху. Особи, які підозрюються в вчиненні цих крадіжок, вони виносили з домівок ужгородців гроші, ювелірні вироби, цінні якісь прикраси інші, побутову техніку, яку могли винести. Потім здавали це в ломбарди чи збували іншим чином. Наразі вони перебувають під вартою, тому що Ужгородський міськрайонний суд погодився із клопотанням прокуратури і обрали їм запобіжний захід тримання під вартою без визначення суми грошової застави. У разі доведення вини затриманим загрожує до 10 років позбавлення волі. В Ужну зібралися проректори, декани, засідали на черговому зібранні вченої ради. На порядку денному – міжнародна співпраця, наукова робота, звіт декана. А також вибори деканів на кількох факультетах вищого навчального закладу. Двадцять науковців Ужно отримали грамоти та подяки від керівництва області з нагоди Дня науки. В Ужно розповідають, сьогодні вуз у наукових питаннях має чим пишатися. У нас дуже велика зараз робота, цікава. Науковий потенціал університету дуже великий. Є дуже багато досягнень світового рівня. І тому сьогодні вся спільнота університетська буде святкувати День науки. Власне, з цієї ноти розпочали чергове засідання вченої ради. Далі на порядку денному ще кілька питань, зокрема, звіт декана фізичного факультету. Факультет у базі Скопус має 1385 наукових праць, що складає 75% від загального числа публікацій, які внесені від викладачів університету. Можна похвалитися і здобутками наших студентів. Кожний третій студент, який закінчує фізичний факультет, має публікації у фахових журналах. Шкода, що ці студенти, як правило, поступають успішно в західні аспірантури і прославляють Ужгородський університет сьогодні, як Денис Бондар у Прінстоні. Говорили і про інтернаціоналізацію освіти та науки у ЖНУ. Зокрема, академічну мобільність студентів та викладачів, подвійні дипломи, а також наукові міжнародні проекти. Варто додати, цього року більше 130 студентів вузу навчалися, проходили практику в університетах зарубіжних країн. На даний момент це 7 проєктів, ми готуємо нові проєктні пропозиції. А також ми сьогодні говорили про навчання іноземних студентів в нашому університеті, про стратегію нашого університету у цьому питанні. Упродовж цього навчального року у нас було близько 200
200 студентів, науковців із різних країн. Це були студенти, викладачі, які приїхали по обміну, які приїхали в рамках програми академічної мобільності для участі в конференції. Представники вузу кажуть, міжнародний напрямок – один з основних, над якими вже кілька років працюють. Згідно із затвердженим рішенням, працюватимуть і надалі. Ну а завершили голосуванням, обрали на посади деканів. Про роботу освітньої галузі на Закарпатті за 2016-2017 навчальні роки розповіла журналістам під час брифінгу директор департаменту освіти і науки облдержадміністрації. Зокрема, мова йшла про фінансування, кадрове забезпечення, дошкільну освіту, а також зовнішнє незалежне оцінювання, яке вчора стартувало в Україні. Докладно про все це дивіться у наступному сюжеті. Майже 160 тисяч закарпатських школярів закінчили черговий навчальний рік. Яким він був, журналістами поділилась директор департаменту освіти і науки Закарпатської облдержадміністрації. Брифінг головний освітянин краю розпочала із статистичних даних. Так, в області працює 667 загальноосвітніх навчальних закладів, з яких 7 приватної форми власності. Всі вони, за словами Ганни Собкової, впорались із запланованим календарним планом. Ми зберегли мережу навчальних закладів, у порівнянні з минулим роком вона не зменшилася. І усі ті заплановані заходи, які передбачені календарним плануванням навчального року, у всіх загальноосвітніх навчальних закладах виконано. Що стосується дошкільної освіти, то головною проблемою в краї залишається брак місць в садочку. Згідно з оприлюдненими даними, на 100 місць претендують 123 дитини дошкільного віку. Вирішити цю проблему департамент освіти намагається через розширення мережі садочків та навчально-виховних комплексів. Так, у минулому році було введено в експлуатацію 2 новобудови в селі Дюла Виноградівського району та в селі Тарасова Тячівського району. Однак це тільки часткове вирішення, яке потребує додаткового фінансування. Одним із шляхів покращення цієї ситуації ми бачимо за рахунок створення навчально-виховних комплексів. Що це означає? У нас у багатьох районах іде зменшення контингенту учнів у загальноосвітніх навчальних закладів. Тобто в такий спосіб вивільняються приміщення загальноосвітніх навчальних закладів. І тому ми радимо органам місцевого самоврядування на місцях створювати навчально-виховні комплекси. Не оминули під час брифінгу і старт зовнішнього незалежного оцінювання. У випускників днями вже відбулося тестування з української мови та літератури. Результати обіцяють надати до 15 червня. У цьому році до проведення ЗНО в області залучено близько 3 тисяч педагогічних працівників. Усього ж зареєстровано понад 9 тисяч закарпатських випускників. Майже всі вони з'явились на перше тестування. Часто ми спостерігали картину. Зареєструвалася така кількість і майже 10-15% не з'являлося. Станом на сьогодні, проаналізувавши вчорашню картину, я констатую, що 97,81% учасників, які зареєструвалися на ЗНО, з'явилися на пункти тестування. Щоправда, не обійшлося на першому тестуванні і без вилучення. Так, під час проходження ЗНО 19 учнів не змогли його завершити через порушення правил, про які вони були попереджені заздалегідь. Для них участь у ЗНО завершена і атестат про закінчення загальної середньої освіти вони зможуть отримати тільки через рік. Верховна Рада ухвалила закон про внесення змін до закону України про освіту щодо особливостей доступу осіб із особливими освітніми потребами до освітніх послуг. За ухвалення відповідного закону проголосували 297 народних депутатів. Законом закріплено право на освіту осіб із особливими освітніми потребами і надано їм можливість отримувати освіту в усіх навчальних закладах, у тому числі безоплатно в державних і комунальних навчальних закладах, незалежно від встановлення інвалідності. Запроваджується дистанційна та індивідуальна форма навчання, визначено поняття «особа із особливими освітніми потребами», «інклюзивне навчання», надано можливість особам із особливими освітніми потребами отримати психолого-педагогічну та корекційно-розвиткову допомогу, створено для таких осіб інклюзивні та спеціальні групи, класи у загальноосвітніх навчальних закладах.
І в продовження теми. Поки в Україні тільки впроваджують інклюзивну освіту, в Мукачівському районі в 13 школах вже навчаються діти із особливими потребами. Про переваги нової освітньої системи розкаже Анна Товт. Дмитро навчається за інклюзивною освітою. З шестикласником займається асистент вчителя за спеціально розробленою програмою. В нього є облегшена програма. Він буває такий дуже збуджений, що треба його заспокоїти. Інколи він на уроці добре все поводиться і пише, і активний, і хоче відповідати. Найбільше Діма любить природу, тому уроки біології чекає з нетерпінням. Біологія, математика, фізкультура і усякі такі на мене, що в мене англійську і музику дуже люблю. Вчителька каже, Дмитро дуже любить проводити різні дослідження. Деякі теми з біології хлопець знає краще за інших учнів. Він то все розуміє і він відповідає досить часто, що вчителька каже, він все правильно говорить. У класі, де навчається Дмитрик, панує дружня атмосфера. Однокласники вважають його своїм другом. Ми з ним дружимо з садочка. Ми місяця вчили до другого класу. А тепер він це поміняв, виріс. І добре ми ся до нього ставимо. Діма даже приносить досвіди, щоб під мікроскопом робити. Він дуже ще любить футбол грати, все на фізкультурі виграє від нас. Дмитро дуже приємний хлопчик. Тож найголовніше те, що попри вади, дитина не почуває себе не такою, як усі. Хлопець разом з іншими учнями відвідує школу, має друзів і навіть знає, чого хоче у майбутньому. Це будинок такий великий. Так, так. А тут написано «Діма». Це ти сам писав? Так. Молодець. Це школа. Це школа? Ти свою школу намалював? А де твій клас тут? На другому поверсі. Молодець. Це твоя рука, так? Так. Молодець. Загалом інклюзивна освіта запроваджена в 13 школах Мукачівського району. За 16-17 навчальний рік в нас є 59 учнів з інклюзивною освітою. З них 40 – це мають статус діти-інваліди. Для учнів з особливими потребами створені спеціальні умови. Займаються з такими учнями асистенти вчителів. Всі вчителі, які мають статус вчителя-асистента, які зобов'язані бути присутніми на навчанні таких дітей, вони пройшли певні курси. Тож переваги інклюзиву очевидні. Такі діти краще і в дорослому віці інтегруються в суспільство. А суспільство вчиться толерантності, доброти та поваги до особливих дітей. Особливі люди майже із усієї України 23 травня продемонстрували свої вокальні та танцювальні таланти на благодійному концерті під назвою «Ми – діти твої, Мукачево». Приурочений він до святкування Днів міста. На концерті був і Євгеній Пасічник, який далі розкаже про захід більше. У залі культурно-християнського центру зібралися люди з обмеженими можливостями із різних куточків України на благодійному концерті під назвою «Ми діти твої, Мукачево». Приурочений він до святкування Днів міста. Попри свої власні хвороби і вади, вони не здаються. Учасники співали, декламували вірші та танцювали. Звичайно, це дуже хороший процес реабілітації для дітей, адже такі концерти слугують дітям для того, щоб дійсно вони більш соціально адаптувалися, щоб вони викрили свої таланти, свої здібності, підняли в себе самооцінку. Це дуже добре завжди організовувати такі концерти і просто приймати участь, щоб вони могли відчути себе на рівні своїх однолітків. Вони багато в чому потребують сторонньої допомоги. Однак на благодійному концерті довели, що самі теж вміють немало. Їхнє життєве кредо – повір у себе і в тебе повірять інші. Я дуже давно готувалася до цієї важливої події. Моя улюблений поетес вірш готувала Наталія Вайкаші-Ужва, рідне місто моє. Ну, трошки хвилююся, тому що тут
дуже велика сцена, багато гостей з інших областей. Підготовка була дуже важка для мене, тому що морально було дуже важко, тому що сцена велика і співати для мене на такій сцені я... Другий раз вже будуть співати, так. Своє хвилювання учасникам вдалося перебороти, і вони впевнено виступили на сцені. Хтось вражав публіку своїми вокальними здібностями, а хтось танцювальними. Дорослі, які були присутні на благодійному концерті, наголосили, що зобов'язані допомагати дітям з обмеженими можливостями реалізувати себе, свої здібності та таланти. Ви б бачили, як вони це готувалися. Вони теж є діти нашого Мукачева, вони теж потрібні місту. І вони показують зараз свої таланти, свої здобутки. Хочу сказати, що мій син, він сам поставив танець, який я сьогодні разом з вами буду вперше бачити, як він виступає на сцені. Це свято їм неймовірно багато радості дає, тому що ця підготовка, стільки стимула, це є їхній розвиток, це є їхнє признання. Усі виступи гідно оцінили присутні. Після перебування поруч з особливими людьми стає зрозуміло, що світ врятує не зовнішня краса, а світло душі та серця. Ми повинні не забувати про людей, які потребують нашої допомоги та підтримки. Україна – на другій сходинці із смертності у Європі. Причина такої болючої статистики – серцево-судинні хвороби та діабет. Саме про це говорили на першій конференції, що присвячена проблемі громадського здоров'я. Про причини та профілактику у сюжеті моїх колег. Економіка, екологія, неправильне харчування та шкідливі звички. Ось перелік проблем, які викликають ті чи інші захворювання. Всі це знають, але й далі продовжують вести неправильний спосіб життя. В результаті цілий ряд нозологій, які доводиться лікувати. Мова йде не лише про інфекційні, а й неінфекційні захворювання. Це питання національної безпеки. Наше здоров'я нації. Інфекційні, такі як туберкульоз, наприклад, це лише складова. А неінфекційні – це значно більша проблема, тому що хронічні неінфекційні захворювання, вони несуть дуже великі економічні наслідки за собою. Нині ця проблема стоїть особливо гостро, адже Україна на другому місці за смертністю в Європі. І для зміни ситуації, окрім власного, допоможе і закордонний досвід. В Україні вже було проведено декілька оцінок, таких вагомих оцінок міжнародних експертів, міжнародних асоціацій, які дали свої рекомендації, які вказали на проблемні сторони, які вказали на сильні сторони. Продовжує працювати міжвідомча робоча група з міжнародною участю при Міністерстві охорони здоров'я України, яка саме напрацьовує стратегії в громадському здоров'ї. Власна система громадського здоров'я – це реформа Міністерства охорони здоров'я. І на медичному факультеті УЖНУ вже є кафедра громадського здоров'я, яка готова подати першу магістерську програму. Буде стосуватися підготовки фахівців саме з громадського здоров'я. Це дозволяє знайти фахівців, які можуть готувати молодь, яка буде займатися проблемами, питаннями громадського здоров'я. Щоб уберегти себе, медики вкотре наголошують необхідне профілактичне і своєчасне звернення до лікарів та вакцинація. Зі свого боку, держава теж повинна опікуватися населенням. Традиційно навесні небайдужі хустяни масово прибирають місто від сміття. Цього року волонтери вже встигли прибрати і узбіччя доріг, і припаркову зону, і замкову гору та територію поблизу тамтешніх річок. Окремі працювали цими вихідними і у Придесянській долині. Береги Теси вирішили прибрати від сміття, чагарників та всілякого непотребу хустяни, котрі живуть неподалік, а також школярі. Зокрема, в учнів старших класів Хустської загальноосвітньої школи номер 2 і виникла ідея долучитися до акції «За чисте місто», що діє на теренах Хуста вже не перший рік. Я вважаю, що треба допомогти своєму місту, так, підтримати чистоту в рідному місті. Потрібно проводити такі акції. Я хочу, щоб Хуст став чистий, Україна взагалі була чиста. Сьогодні ми будемо на кухні, ми строїмо такі як туалетні кабінки, переодягальні кабінки.
прибираємо, щоб не було борщовиків. Ангеліна – гандболістка, грає за збірну Закарпаття, однак сьогодні вона разом з напарницею старший на кухні. Дівчина зізнається, коли добряче попрацюєш, то і їсти хочеться. Тому подбали і про це. Загалом дівчатам подобається брати участь у подібних заходах. До прикладу, Надійка прибирає засмічені ділянки рідного краю далеко не вперше. Я долучилася до цієї акції як волонтер. Я хочу, щоб тиса наша була чиста і щоб люди відпочивали на чистих пляжах. Краще чистота, чим там мусор і все таке. Треба частіше проводити такі заходи прибирання. Якщо дівчатка порилися на польовій кухні, збирали сміття, згрібали залишки мотлуху та сухого гілля докупи, то хлопці робили іншу чоловічу роботу. Менші вирубували чагарники, а старші постійно щось майстрували. Щоб можна було тут спокійно прийти і було чисто все. Ми вирішили, що дуже би добре благородити наше місце відпочинку, це Притисянську територію, місце від одного пляжу до другого пляжу, яке вже досить давно не прибиралося. І зараз ми вирішили тут поставити вбиральні, перевдягальні, зробити якісь лавочки поставити, поставити такі, щоб збиралося сміття, зібрати все мусор, що який тут було, трошечки, чим можемо, тим хочемо допомогти нашому місту. Зрештою, і діти, і дорослі разом зробили чимало роботи. Пляж також прибрали. Працювали одночасно в кількох місцях впродовж 2 днів, розповіла організатор групи. Було десь около 20 дітей. Чому я говорю? Тому що почали підходити діти із менших класів. Тут є взагалі зовсім малі волонтери. Навіть не знаю, скільки років тому хлопчикові, який прийшов. Але всі, хто почув в цьому районі, в мікрорайоні, що тут проводиться ця акція, вирішили всі підключитися. День народження – це завжди свято, тим більше, якщо є можливість відзначити 101-шу річницю. Іменинниця, що живе у Перечині, народилася наприкінці Першої світової війни, непогано пам'ятає чехословацький період на Закарпатті та Другу світову, особливо її початок – битву на Красному полі, де загинуло чимало її однокурсників. Спілкувалася із іменинницею Яна Шершун. Свій 101-й день народження іменинниця відзначає в колі найрідніших – сини з невісткою, внуки та правнуки поряд. На свято завітала і наша знімальна група. І бабуся радо ділиться з нами своїми спогадами. В першу чергу – найтеплішими – про родину. Отець не родичі не робили на землі, що родилося, то зміїли. Це тяжко нам було. Було, я 11-та була, а ще потім 2 сироти взяли таких, що із родини, що не мали де бути. Та вже нас було 13 дітей. Батько, за словами іменинниці, намагався всім дітям дати освіту. Сама ж пані Олена навчалася у педагогічному училищі, звідки чимало її однокурсників відправили боротися за Угорщину на Красному полі. Битві, яка є знаковою не лише для історії Закарпаття, а й світу. Адже чимало істориків саме від неї ведуть початок Другої світової війни. Жінка каже, що більшість хлопців там і загинули. Перші німці за нас скажуть, схижі вигнали. Тож ми в Пелевні, так Пелевня така була, знаєте, що там вуз забув. Прийшли мадяри поза того, людей невинних порозстрілювали шуткою. Взяли Ужгород, а далі цілий Закарпаття взяли. Ну, а були в неї 6 років. Післявоєнний період асоціюється у жінки з неспроможністю купити собі нормальний одяг. Каже, що домотканне полотно фарбували синькою, щоб хоч якесь різноманіття було. А на ноги вже мій чоловік, він стояр був, сам робив такі з дерева сапожки, такі тутані тупанки. Сьогодні все це в минулому. Бабуся щасливо живе з сином, невісткою, внуком та його родиною. Зі слів рідних, найбільше полюбляє гратися з правнуками, політичні ток-шоу, а донедавна ще була палкою футбольною вболівальницею. Вона десь до 85 років ще нам варила. Варила, пекла. Вона майстриня на всі руки. В'язати, вишивати. Перечитала всю бібліотеку, що є. Любитель всіх книг. Футбол любила, коли ще «Динамо»
грало, вона знала, скільки треба заграти, щоб у полуфінал вийшли, скільки очок, все-все. Вона знає депутатів. Був такий випадок, що були вибори, до неї приходили додому голосувати. Я прийшли і кажуть, тут розпишіться. А вона каже, почекайте, вийдіть вон з хати, а я ще подивлю, а потім вас покличу. І вони вийшли з хати, мама взяла, поставила галочку, де, за кого голосувала, тим їх позвала і то. І вони звідти вийшли, тут стоять, я говорю, ну дивись, яка баба. Ми любимо з нею співати пісні, вірші розказувати, гратися з нею. Вірші іменинниця і справді декламує неперевершено, і що цікаво, чеською мовою, і на 15 куплетів. Прутий посос подля води, він не взадав жадне шкоди, коли ж виросте гохмалічки, буде же за піщалічки, на піщалках буде піті, сестру матку в розпровіті. Долучився до привітань іменинниці й народний депутат України Василь Петьовка. Дозвольте мені від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас святом вашим, днем народження, 101-ю річницею. Ну і, звичайно, цей подарунок – телевізор. І бабуся, і її родина були приємно здивовані як увагою, так і подарунками. Для нас тут дуже велико, що то... Депутат, який не в нас все балотірувався на Раківщині, що він не забув нашу сім'ю перечині, і такі моїй мамі приніс цей дарунок. Дуже гарно, дякуємо. У Хустському Велятині вже вп'яте відзначили фестиваль вишиванки. В рамках святкування розгорнули 6-метровий державний прапор, провели парад вишиванок та конкурс на найкращу дівочу косу, зафіксували новий рекорд. Детальніше про щорічне народне гуляння Вікторія Василенець. Сотні дітлахів, не менше дорослих, долучились до вишиваної події у Велятині, тож цвіт вишиванки єднає Україну. Гасло фесту не дарма. Святкував він 5 років тому, 2013, на шкільному подвір'ї. Тоді це було шкільне свято, мета якого – відродження традицій, а відтак і національного одягу. Надихнуло нас у першу чергу те, що наші сусіди з сусідніх країн, які були делегаціями, відвідували делегаціями наше село, показали нам приклад цього, як вони зберігають традиції. І тоді ми вирішили, що зробимо своє свято. У 2015-му фестиваль вишиванки набув масштабів і відбувся вперше на районному рівні. Сьогодні учасниками фесту є місцеві, а гостями – туристи з краю та запрошені друзі з Румунії. Вишиванка – це є символ українського народу, як код наших українців. Дуже люблять вишивати наші дітки і дорослі, їхні батьки. Вишивку жінки вкладають душу, вишивають різними нитками. Вишиванка здавна носила в Україні, не лише в Україні. Моя бабуся і вишивала моя прабабуся і бабуся. На жаль, я не вишиваю, але... Навіть найменші знають, що таке вишиванка, що вона значила для наших пращурів, отже, що повинно означати і для нас, сучасних українців. Вишиванка беріг. Вишивають червоними, чорними, жовтими. Червоними і чорними. Мені подобається фестиваль. Тут танцюють і музика грає. Тут присутня українська символіка, пісні, танці, живий ланцюг, утворений з кількох сотень вишиванок. Під час параду традиційне розгортання 6-метрового державного прапору та позивні гімну України. Має цьогорічне свято і кілька новинок. Ми проводимо конкурс на кращу косу, коса дівоча краса, який передбачається, в першу чергу, це найдовша коса, дизайнерський підхід і оригінальна назва. Будемо відбирати кращих і дівчат, і нагороджувати. Крім того, маємо конкурс «Моя вишивана сорочка». Сорочка або вишиване плаття, яке вишите власними руками. Взяти участь у конкурсах було чимало охочих. В результаті їх проведення були визначені переможці. Найкраща дівоча коса виявилась у Наталки Деяк. Найкращу вишиванку мав Ярослав Маді. Найкращий національний одяг, вишитий власними руками, мали мати і донька Оксани та Анна Ленділ. Окрім конкурсів, були проведені ще й майстер-класи. Співали і співаки, місцевий Роман Дядюк та румунський Джордже Негрі, а також тутешні творчі колективи «Берегиня» та «Велятинські молодички».
Була тут і карта села, яку спроєктували найменші велятинці за допомогою квітів мрій. Насамкінець встановили новий рекорд. До свята спекли найбільший пиріг довжиною 2 метри. Рекордсменкою стала Оксана Копіл, місцевий кондитер. Шматок вишиваного смачного торта отримали всі учасники фесту. Вулицями Мукачева та Ужгорода їздитиме велопатруль. У четвер, 25 травня, поліцейські знову виїдуть на патрулювання. Перший цьогорічний виїзд відбудеться о 10:00 в Ужгороді на площі Театральній. У Мукачеві ж виїзд патрульних стартує на площі Миру о 12:00, повідомляє патрульна поліція Ужгорода та Мукачева. Випуск головних новин Закарпаття добіг кінця. На сьогодні це все. Побачимося з вами вже завтра, де журналісти розкажуть, зокрема, про таке. Оформлення паспортів – збій програми у Міжгірському відділку міграційної служби. Проект облагородження – реконструкція Тячівського парку. Вода для народження двійнят – славнозвісне джерело на Виноградівщині. На цьому ставимо крапку. Всім вдалого відпочинку. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!